Людина частина природи, роль природи в житті людини. Подумай, як поділяють природу, до якої природи належить людина. Чи може людина існувати без природи? Пам'ятаємо про те, що природа поділяється на живу і неживу природу. Людина частина живої природи. Як усі організми, вона дихає, живиться, росте, розвивається. У неї народжуються дітки. Людина належить до тварин, а саме до звірів. Вона має багато спільного з людиноподібними мавпами. Скориставшись фотографіями, поміркуйте, у чому подібність людини та звірів. За якими ознаками людина відрізняється від звірів у людини, як і у звірів. Тіло складається з голови, шиї, тулуба та двох пар кінцівок. Людина народжує своїх дітей і вигодовує їх молоком. На тілі росте волосся. У людини та звірів є ті самі внутрішні органи й органи чуття. Людина, на відміну від тварини, здатна розмовляти та мислити. Завдяки праці, мисленню та мові, людина видобуває корисні копалини, виготовляє техніку, будує міста, фабрики й заводи. Вона створює винаходи для покращення добробуту та полегшення свого життя. Проте людина дуже відрізняється від звірів. Звірі пересуваються за допомогою чотирьох кінцівок, а людина лише за допомогою нижніх кінцівок, ніг. Завдяки прямоходінню верхні кінцівки руки в людини звільнилися. Це дало можливість їй працювати. Природа це середовище існування людини. Вона створила людину та дає їй усе необхідне для життя від природи людина отримує світло, тепло, воду, повітря, їжу. Достатньо забрати хоча б одну з цих умов як існування людини на планеті стане неможливим. Спостерігаючи за природою та досліджуючи її, людина добре вивчила природу. Скориставшись фотографіями, поміркуйте, які винаходи підказала людині природа. Дивимось, політ, орла, сокола, він підказав людині, звичайно, як можна будувати літаки. Наприклад, маленька кульбабка, її парашутики, вони підказали людині, як зробити парашут, за допомогою якого людина може стрибати. Високо з повітря та спокійно приземлятися. Акула вона підказала, як саме занурюватися під воду. Тобто, вона підказала людині, як можна будувати підводні човни. Подумайте, які рукотворні тіла людина виробляє для задоволення своїх потреб. Абсолютно правильно. Людина виготовляє і шкільне приладдя, і тарілки, і машини, і різні інструменти, тобто все-все, що потрібне їй для життя. Тому що все, що зробила людина, це називається рукотворні тіла. Все, що зробила людина своїми руками. Скажіть мені, будь ласка, а для чого людина виготовляє ці рукотворні тіла? Голосі, людина виготовляє рукотворні тіла саме для того, щоб їй було легше та комфортніше жити. Краса природи надихає людину на створення творів мистецтва, картин, віршів, оповідань, музики та пісень. Відпочинок у лісі чи горах, на морі чи на річці, оздоровлює людину, надує їй нових сил. Людина Частина природи, яка її створила та дає їй усе необхідне для життя. Вашим завданням буде згадати які ж вірші, оповідання та пісні про природу Ви пам'ятаєте. Згадати як же поводяться впродовж дня. Домашні улюбленці. Чим вони займаються що спільного в поведінці людини та тварини? Оці ви супер.